Сьогодні у випуску. Запорізька АЕС знову живиться від української енергосистеми. Майбутня деокупація, кадрові зміни та розслідування щодо розкрадання гуманітарки. Голова обласної військової адміністрації про 100 днів своєї роботи. На перебої з водою скаржаться жителі села Новоолександрівка. В чому причина? На Запорізькій АЕС відновили зовнішнє живлення від української енергосистеми. Про це повідомила прес-служба «Укренерго» у Фейсбуці. Нагадаємо, сьогодні о 5:26 внаслідок обстрілу російськими військовими відключилась остання високовольтна лінія передач, з якої для власних потреб живиться тимчасово окупована Запорізька АЕС. Після чого електростанція всьоме за період повномасштабної війни перейшла в режим блекауту. Неодноразові вибухи у Токмаку зранку в день знеструмили основну частину міста і залишили його без води, сказав Суспільному голова міської військової адміністрації Олександр Чуб. На мікрорайоні ТШЗ є світло частково, в іншій частині міста ні світла, ні води немає. Припущення, що це пошкоджена трансформаторна підстанція основна. Зараз уточнюється, з якої сторони був прильот. За словами Олександра Чуба, ніхто не дістав поранень. Оцінювати себе сам я не буду і не можу. Я вважаю, що ця оцінка має бути як від громадян, наших запоріжчан в тому числі. Так, свої 100 днів на посаді описує голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Це його перша зустріч з журналістами від 7 лютого, коли указом президента був призначений на посаду. Під час спілкування зі ЗМІ анонсує кадрові зміни, зокрема, звільнення своєї заступниці Злати Некрасової, яка перебуває у декретній відпустці. Відповідно до спеціального законодавства, про призначення тільки після призначення голови військової адміністрації чи голови обласної державної адміністрації заступники мають написати заяву про звільнення. Вона такого не зробила. Тому вона звільнена була по спеціальному законодавству. На звільнення експосадовиця відреагувала у своєму телеграм-каналі. Зокрема, заявила, що після юридичної оцінки вирішуватиме, чи оскаржувати це рішення у суді. Торкнулися під час прес-конференції незаконного привласнення гуманітарної допомоги посадовцями Запорізької області. Очільник обласної поліції Артем Кисько розповів, називати імена фігурантів справи поки не можна, адже слідчі дії тривають. Є певна кількість кримінальних проваджень, в яких вивчається, це, чи було взагалі розкрадання, ну, ніби якщо було, то хто до цього причетний. На сьогодні ми можемо сказати, що відносно двох осіб матеріали направлені до суду, повідомлено про підозру. І по іншим також проводяться розслідування. Нині ж, каже Юрій Малашко, пріоритет – деокупація області. На відновлення звільнених населених пунктів знадобиться близько 29 мільярдів гривень. Втім, маленькі села відбудовувати не планують, каже Юрій Малашко. Економічно такі села, маленькі села, невигідно відбудовувати і відновлювати. Тому ми будемо запропонувати людям не тільки купувати за сертифікати за зруйноване житло, в інших містах не тільки купувати, але якщо вони мають забажання купувати і в інших регіонах. Ми провели таку нараду з великим бізнесом, в тому числі, і вирішили, і одне було запитання, ви повернетесь, будете працювати? Вони сказали, так, ми будемо. Від того, як вони повернуться, від таких міст, де буде великий бізнес, ми будемо і розраховувати на ці міста. Протягом тижня після деокупації мають відновити мобільний зв'язок та українське мовлення. Також до звільнених населених пунктів повернуться й місцеві органи влади, сказав Юрій Малашко. Після деокупації стільниковий зв'язок буде з перебоями, але інтернет буде. Люди зможуть переговорити, люди зможуть, пункти незламності будуть працювати в перші вже дні, генератори закуплені, старлінки є. Коли будуть фільтраційні певні заходи проводитися правоохоронними органами, ці всі факти будуть вони документуватися. І відповідно до того, як і що людина зробила в цьому напрямку, будуть вже давати
певні юридичні висновки. Або це просто від того, що людина була в такій ситуації, або це просто люди, які пішли на співпрацю з колаборантами. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, Новини Запоріжжя. В цій справі, повірте, почати там. Єлі-єлі, не спіши. Так от. Слабкий напір та постійні перебої з водою. З такою проблемою мешканці села Новоолександрівка живуть вже більше 5 років, розповідає місцевий житель пан Іван. За день, каже чоловік, у нього набігає максимум відро води. Тож доводиться їздити до Запоріжжя, аби прати речі та поповнювати запаси води. Город поливає з криниці, каже, нещодавно замінив труби, але напір не покращився. Я тільки поставив. Ось все нове, і там труба йде. І вона не йде. Або її міняти треба, чи чистити, я не знаю. А це подвір'я Любові Самокіш. Жінка розповідає, поганий напір води тільки ввечері. Протягом дня на хатні справи напруги вистачає. Нам вистачає, бо це ж перші етажі, ну, вважається, на землі, а от там, де двохэтажка, там, звісно, напора немає. Перебої з водою у жителів Новоолександрівки щоліта, каже голова сільради Олександр Корнієнко. Пояснює, причина в застарілих мережах, які з'єднують село з обласним центром. Саме тому не вистачає напруги для безперебійного водопостачання. На тому тижні у нас тиждень не було води, у зв'язку з тим, що був дуже великий порив, аварійна ділянка на протязі 3-4 днів. Виконувалися роботи з боку КП «Болотоканал». У зв'язку з тим, що води не було, тобто мул, іл, або як воно там, залишки, які там були ще, при подачі води надходить вода дуже неякісна. Тобто вона повинна промитися. Тобто година-дві, в принципі, промивається система. Вирішити проблему може будівництво нового водогону, каже Олександр Корнієнко. Поки ж у сільраді ухвалили проєкт «Вода-24/7», за яким влітку будуть замінювати застарілі мережі на вулиці Степна. Це понад 1000 погонних метрів водогону, розповів директор комунального підприємства Новоолександрівський сількомунгосп Геннадій Хохлов. Ці роботи, які будуть проведені, це унеможливлює, скажімо так, несанкціоновані відбору води зі сторони споживачів, а також зменшиться втрати води на мережах водопостачання. Будуть менше втрати, буде вище тиск. Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя. Поверніть наших рідних. Акція на підтримку військовополонених з Азовсталі та металургійного комбінату імені Ілліча відбулася у парку Трудової слави в Запоріжжі. Там встановили 16 плакатів із зображенням українських захисників військової частини Національної гвардії України 3029, які досі перебувають у російському полоні. Чекає на повернення сина Валерія Олена Руднєва. Жінка каже, зв'язок з ним перервався ще торік 1 березня. Він відслужив 4 місяці срочної служби. Підписав контракт і на по ротації попав туди, і якраз почалася війна. В полон він потрапив, коли їм дали наказ виходу з Азовсталі. Ми стучимо во всі двері, куди тільки можна. Ми пишемо звернення до всіх, щоб повернули наших захисників. Звати брата Руслан, служить він вже в Національній гвардії 2 роки і рік знаходиться в полоні. Один з хлопців мені сказав, що коли він був в Оленівці, він втратив свідомість. Він втратив свідомість від того, що він їх не годували від голоду. У нього є хронічні захворювання, у нього є проблеми зі спиною, і тому в якому він зараз стані, на жаль, я не знаю. Я мати військовополоненого Коваль Данила Олеговича, який ось уже 29 числа буде як рік і 2 місяці знаходиться у полоні. Він потрапив у полон за наказом заводу Ілліча. Він знаходиться в ДНР. Ми писали і на електронну почту навіть Ердогана. На турецькій мові. Ми зверталися до президента, ми зверталися на телебачення, була зустріч з координаційним штабом, але віз і нині там. Вже рік у полоні чоловік Катерини Проскурні, 28-річний старший солдат Олександр Проскурня. 18 травня він вийшов з Азовсталі. Крайній раз була смс 7 травня. Цю виставку ми організовуємо для того, щоб люди не забували про наших військовополонених, а особливо, щоб не забувала влада. Тому що за весь рік було з нашої частини обмінено близько 30 чоловік. І все. Вже майже 3 місяці знову немає обмінів нашої частини. Ми хочемо, щоб всі пам'ятали та ніхто не забував про тих, хто вибрав для них життя.
У мене є свій бронежилет, я в ньому по Антонівці час стоїжу. Бо є які маленькі, вони можуть, ну, якісь органи, а є отакі. Є навіть ще більше, більше просто я їх ще не придумав, що зробити. Я ж кажу, в мене і від граду є, від касетників є щось. Кілька місяців тому житель Антонівки Дмитро Оліфіренко знайшов для себе творче заняття. ОСБ-плита, фарба, монтажний клей та уламки снарядів. Їх Дмитро перетворює на картини. Майстерню організував у власному гаражі. Я запускаю генератор. І от генератор працює в гаражі. Я в іншому кутку, де в мене стіл. У нас є кури, качечки. Ми зерно закуповуємо. Я сиджу на мішку з зерном. Ну і просто щось роблю. Першим з уламків виклав герб України. Далі були інші роботи. Щось вигадую, щось, ну, скажу правду, щось, ну, піддивився в інтернеті, якусь там патріотичне зображення. Думаю, я це зможу. Виклав Крим – це Україна і півострів. Ну, максимально наближено до кордонів, бо це ж треба дуже так ретельно. Просто герби, просто якісь надписи. Уламки приносять знайомі, які знають про його захоплення. Щось збирає сам. Матеріал для картин є завжди, каже Дмитро. Адже Антонівка під обстрілом щодня. Хтось мішок, хтось двохлітрову бутилку, хтось п'ятилітрову. Ну, я так назбирав, щось сам збираю. Бо, ну, кожен день обстріли вистачає просто. Ти от пройшовся, ну, дивлячись не на небо, а на підлогу. До цієї справи долучився тренер хлопця. Тепер він теж робить вироби з уламків, які збирає у місті. Допомагає і дівчина, розповідає Дмитро. Вона, ну, дуже гарно малює. Вона намалювала мені, ну, просто змалювала з інтернету, як би так сказати, контури і замалювала всього хлопця, який казав «Слава Україні», коли його розстріляли. І от ми от думаємо якось з нею знайти просто побільше сам USB оцей шмат і намалювати його там спочатку і потім якось обкласти його з уламків. Продавати роботи Дмитро не планував, але згодом зрозумів – творчість може приносити користь Збройним силам. Хлопець почав шукати можливості продавати картини іноземцям. Першим покупцем став американець. Більшість виручених коштів віддав військовим. Решту разом з тренером лишили на придбання знищеного та розграбованого російськими військовими під час окупації інвентаря для спортивної зали. Один американець нас купив за 1000 злотих, це обміняли 8 тисяч гривень. Ми десь 4 тисячі відправили на збір для бронежилета, потім 4 тисячі такі, ну, це не фонд, бо це просто картка тренера, що от у нього, от ми купимо інвентар. Звісно, воно. Все, що купимо, ми ж покажемо. За кілька місяців Дмитро зробив 9 виробів. Якщо це можна іноземцям продати, я продам. І виходить, кошти, які росіяни потратили, щоб вбити нас. Ми віддаємо, ми робимо картини, віддаємо ЗСУ. І виходить, що цей метал працює проти них самих. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до 1,5 кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення. Можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай. Від'єди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко. Ви дивитеся «Суспільне Запоріжжя». Підписуйтеся на «Суспільне Запоріжжя» у соцмережах.